Яка з тебе найліпша? Знаєш, що мені взагалі не вистачає? Така штука, що типа укладаєш, потім в кінці стираєш, як домалювала. Я знаю, як в інтернеті, да? Що білі місця залишає. Або це бумага, вона не чистого білого відтінку. Тут мусить класти білий, щоб засвітилося, бо бумага жовта. Дуже красиво. Да, продовжуй. Так, все щось з різничками треба наробити. Ай, лиши ту краску, малю. Так, це красиво. Давай, закрой її, попробуй. Тут ще проситься блік. Ну, облікуй. Чому облікує? Сохне швидко. О, є. І тут. Та-дам! Так, ріснички. Мерсі. Десь я думала, що це чорний, а це не чорний. У мене чорного нема в красках, я його висловлюю. Це не чорний. Це темно-синій. Я думала, що це чорний всю життя. Я тепер поняла, що це синій. Все ж таки є плюси в карантині. Звісно. Ще якби ви фіксиків показувала 11-класникам, да? Думаєш, фізики? Да, ви так, як ці смішарики. Об'яснювали матеріал учителі. Взагалі було би класно, ні? 3 минути. 3 минути і ти все знаєш. Легко, просто, неназв'язчиво взяв. Презентації скидують. Та презентація то не анімація. Презентація, тут треба, щоб її опрацювати, треба час. Треба час. А мультфільм можна 2 рази подивитися в удовольствие. Там є і музика, і які то полімодальні методи. Полімодальні методи навчання. Весело, класно. Сидиш хоч 2 години і з задоволенням дивишся мультики, правда? Ти не змонтувала? Типа не вийшло звук ставити в то відео? Ні, то ти сама маєш записати. Ще раз, типу? Да, ще раз і через другу програму, тому що я вчора загрузила. Клас. Так. Квіточка. Квіточка, квіточка. По-мокрому? Як хочеш, Ельза, мене тут нема. Просто... А ну потім потече не туди, куди мені треба. Ну та робить по-сухому, так як ти привикла. Так як ти привикла? Коричневі такі, коричневі сякі. О, ідеальність.